Кассия де Санта-Барбара. Дуже колейка. Теперь за бочима можа. Прошу. Такие шары. Металловые. Дуже колейка. Санта-Барбара. А там чеки там. Ну, ма проблема трошки. Прошу, то. Опис. Це той біс. І чекаємо далі. І тут входимо зараз в вишки. І я за ним. А що тут? Момент. О, зараз пані там повідомить. По якому ми тунелю йдемо. Санта-Барбари. Так, кохання? Кохання йде скупіне. Аж страх. До середки гори, можливо, йдемо. Ідемо далі. Йдемо. На вищі. Самі свої. Самі свої, кохання. Механічно. Віта. Момент. Вище. О, яких щани. Які окна, але приїдьте, побачите самі. О! О! Виходимо. І так. О! Дійсно, погода. Судовно, ежели б так было горонце, то не цікаво было. Кохані, момент. І то ми на самій гуже, на Санта-Барбарі. Але не на самій гуже. Зараз будемо на самій гуже. Зараз будемо, кохані. Дуже люди дійсно. Погода не пляжна. Ну і приїхали тут. Так, але тут Адам там обсервував, люди обсервували. Тут ми можемо відпочнути, замовити кави, гербати. Сядай, кохані. Сядай. Ученшка. Моя кушеночка, і пойди. Такий огрут. Можна. Іде, кохання, іде до тебе. Вау! Які сходи! Уважай на чапечку. Вау, видиш пазма тих гур? Так. Ну, тут ці гури, там далі Бенідорм за тим будовою. Аліканте. Але є ще до гури, от там, де люди оглядають, от було б файно. Не пійдеш. Ну, добре. Наступного разу кедись поїдемо. Там не можемо оглядати, але ще побачимо. Уважай, кохання. Дякую дуже. Чудес ще багато. О, який огромний статок. Адам обсервує. Ну і що ви там обсервуєте, кохані? Ага. Ну, на пляжі нікого нема. Мелі Аліканта є, статик є, але людей нема. Ідемо далі. З тієї сторони ми бачимо далеко море. Ну, пляжі постігей. Так, Мелі Аліканте, так. Там немає. Там такі шиковки є від цього часу. Так. Там те роверки різнокольорові.
вот это такий плацик з видоком на море. В Аликанте, так, барза, і в Аликанте нема товарового порту такого, тільки для стака пасажирських, так. Може бути ще, щоб разом і привітати, можеш стати тут. Вітаємо. Вітаємо на гуші Санта-Барбара, але ще не до кінця. О, боже мій. Вау, то можна і поплинути. А. Аж страх. А там самотний яхт. То Ауді. Ауді, Ауді. Негатива ми не любимо. Ой, який вітер тут. Там мешканці, тут ціла затока. Ми мешкаємо в окуляш, там тестуємо зараз. Будемо. Ну і все кохання. А ще раз, які хмори, яке море. Які стати. Так, на тій високості ми тут разом з Адамом, я би хотіла щось файного повідати о житті. Слухайте, цілий час треба старатися, щоб бути творчим. Навіть наша витічка на Санту-Барбару, то творче, так, кохання. І втеді життя цікавше. Забачте, или люди замовляют ту кавку, хербатку. Барза высока. Мы есть. Але які то сосни. Забач, Адам, які сосни цікаві. Ну. І стаємо творче. Ніхто не лятав ту Санта-Барбару, наприклад. Ой, боже, пардон мій. Але... О, які кактуси. Не тільки до весі, там где-то і дома не до гури. Слухам. Ну, але то таке. То ж ми там були. В тих лохах ми ще не були. Кохання. Ой, ну пада. Добре, ж на гури не йдемо. Наступного разу виходимо і одразу йдемо там на гури. Як нога. То где вы идете, кохання? А то-то вы пам'ятаєте? О, а я не пам'ятам. Я не пам'ятам. Бідна дітка. О, нестети пада. Пада, і ми йдемо до Вінди. Асенсор.